лісовому масиві Маневицького району, неподалік села Галузія, будемо так говорити, як воно є, щоб не видумувати і не того. Воно дійсно так було. Було отримано інформацію, що проводиться незаконний видобуток бурштину сирцю. Було прийнято рішення про виїзд слідчої оперативної групи, а також направлення додаткових сил і засобів з міста Луцька, спецпідрозділу відповідного швидкого реагування. Прибувши на місці події, було затримано і виявлено на місці видобутку бурштину 21 особу. Це з числа жителів Маневицького району Волинської області та міста Кузнецьовськ Рівненської області. Біля вказаних осіб знаходилися також дві робочих вімкнених саморобних помпи з приєднаними рукавами шлангами. При огляді місця події було виявлено 4 свіжоутворених відповідно ями у землі глибиною близько до 2 метрів, 2 трактори, 3 автомобілі легкових, 1 мікроавтобус, ну і відповідно ще мотоцикли. Відповідно, воно все при прибутті спецпідрозділів групи і слідчої оперативної групи було вилучене. Особи затримані, доставлені в районний відділ для проведення подальших слідчих дій. Це не в перший раз, і буду це заявляти, що рейди по виявленню осіб, які займаються незаконним видобутком бурштину, будуть продовжуватися. Особи будуть виявлятися, затримуватися. І хочу також звернутися до людей. Якщо якась є інформація, ми завжди готові її розглянути. Відповідно, прийняти рішення згідно чинного законодавства.